Давайте будемо об'єктивними, давайте будемо говорити мовою цифр. З 91-го року ми втратили 30% ВВП. Ми впали більше за всіх у світі. І якщо говорити про наш стан у світі, ми найбідніша країна Європи. Чому? Чому? Тому що, напевне, аби в країні був добробут, ми повинні з вами над цим працювати, а не займатися постійним популізмом, не пробувати поєднувати радянську систему з капіталістичною системою, з одного боку намагатися всіх нагодувати, а з іншого боку намагатися впровадити ті інструменти, які працюють у всьому світі. Дійсно, конкуренція, але в першу чергу нульовий цикл для нас – це детінізація. Не може економіка, яка на 50% перебуває в тіні, не може вона продукувати нормальні заробітні плати. Якщо ми з вами подивимося, у нас 9 тисяч працюючих, 9 мільйонів працюючих, вибачте, з яких 6 мільйонів отримують заробітню платню вище, ніж мінімальна, годують 11,3 мільйонів пенсіонерів. Ми з вами маємо економіку, яка за 30 років загнана в тінь. Не тільки діями влади, в першу чергу діями влади. У нас є проблема. Працеспроможна молодь, яка їде в Польщу і в Німеччину. У нас працеспроможна молодь їде в Німеччину, в Польщу збирати клубніку або мити посуд, сидіти з людьми похилого віку в Європі. А вони не залишаються в Україні. Вони не мають, вони б хотіли залишатися, ходити по рідних вулицях, спілкуватися з друзями. Але вони вимушені залишати рідну землю і їхати за євро працювати. Виправте, будь ласка, цю цифру. 11,5 – це на початок минулого року. Так, в мене немає чарівного маркеру зараз, щоб підійти на екрані. Витерте ще таких технологій. Немає. Але позиція зберігається, остання буде позиція. Це все правда, про що ви говорите. Люди їдуть з України в Польщу. З Польщі вони їдуть, до речі, в Великобританію, в Німеччину, з Літви їдуть також в Німеччину. Це міграція, вона відбувається. На жаль, ми в цьому ланцюгу перебуваємо не на першому місці. Їдуть не до нас, а їдуть від нас. Але якщо ми з вами будемо продовжувати займатися не розбудовою економіки, не будемо інвестувати в економіку, не будемо її розвивати, то ми і будемо залишатися на цьому самому стані. Розумієте? Тому тут рецепти досить прості. Інвестиції, інвестиції держави, інвестиції ззовні, інвестиції зсередини, детінізація і поступовий невплинний розвиток економіки. Дякую, пане Даниле. Пояснюють колеги, це середня за 20-й рік. Це не на кінець року і не на початок 21-го. Це середня за 20-й рік. Олег Валерійович. Кому ви оце все розказуєте? Ну, в тому числі і вам, Олега Валерійовича. Для чого? Ви мені не розказуєте. Ви розказуєте тим людям, які за вас голосували, які не голосували. Ви ж сьогодні влада. Ви 2 роки при владі, сидить лекцію, читає, що ми так погано живемо. Через вас же так і живемо. Ну, Олег Валерійович, ви за 30 років, ви за 30 років довели до цього стану. От бачите, починає з хамства. Він свою дурню говорить, ми всі слухаємо, я починаю говорити, він мене перебиває. Друзі, давайте відновлення економіки. Чуємо повідомлення. Знижують податки для грального бізнесу. Люди, які отримують мінімальну зарплату, повинні платити податки. Для грального бізнесу вони податки знижують. І ви збираєтесь будувати економіку. Далі. Президент підписав закон, який ви проголосували в кінці минулого року. Ви знизили податки для аграрних олігархів. Ви не дали ні копійки фермерам. Ви прийняли закон про розпродаж землі. Ви витягнули з бюджету мільярди, щоб заплатити групі «Довіра», яку контролює Вірєвський. 8 мільярдів гривень забрали з бюджету. Кажуть, пенсіонерам що зроблять? Ви показуєте плани уряду, до річниці уряду, щось вони зроблять пенсіонерам. Що вони зроблять? Де їхня заслуга цього уряду в індексації пенсії? Цей закон прийняла наша фракція в 2017 році. Вніс закон уряд Гройсмана. Наша фракція голосувала. Минулого року цей закон вони не виконали. Індексація пенсій повинна була бути з 1 березня. Вони індексували з 1 травня. За 2 місяці 600 гривень у пенсіонерів украли. Тепер вони виконують закон і ще й кажуть, бачите, які ми хороші, що ми виконуємо закон. Реально пенсіонерам нічого не роблять.
забирають гроші. Далі підвищення, яке з липня місяця обіцяли по 400 гривень. Де воно, те підвищення для пенсіонерів? Перенесли на 1 грудня. Чому на 1 грудня? Кажуть, немає грошей. Олігархам мільярди з бюджету вимивати можна, знижувати податки для грального бізнесу можна, а пенсіонерам 400 гривень, кажуть, немає грошей. Тепер далі. Буде можливість відповісти. Підвищення мінімальної зарплати. Перед вами сидить лідер фракції, який в минулому парламенті добився, щоб зарплату підняли вдвічі. Можливо, ви забули, у 2017 році мінімальна зарплата була 1600 гривень. Мені всі казали, неможливо підняти зарплату. Он міністр фінансів скаже, ми добилися, вдвічі підняли зарплату. Вдвічі знизили ЄСВ, вдвічі підняли зарплату. І після цього все зупинилося. Вони піднімають зарплату, минулого року збирають засідання парламенту, позачергове, щоб на 200 гривень підняти зарплату. Що це за подачки? Ви своїм помічникам більше роздаєте, ніж людям по 200 гривень. Тому для реального відновлення країни, для реального відновлення платоспроможності треба одне – нова економіка, радикальні дії, підтримка національного виробництва і менше слухати ту дурню, яку нам розказують. Дерибан землі, легалізація проституції, легалізація грального бізнесу. Нема ні однієї країни в світі. Покажіть хоч одну країну в світі, яка на продажі землі і на азартному бізнесі построїла сильну економіку. Дякую, Олег Валерійович. Тільки робочі місця, тільки промисловість, тільки виробництво. Ось що дасть можливість нормально. Дякую. Правильно кажу. Репліка.